Вони успішні, красиві і щасливі матусі. 14 жінок з усієї України стали номінантами щорічної премії «Мама року». Нагороди були вручені їм під час конференції «Мама може», яку вп'яте організовує лінія магазинів «Єва». Мета проекту – знайти, відзначити та розказати про найкращих матусь, а також допомогти сучасним жінкам, які мають родини і разом з тим будують кар'єру та мають багато інших обов'язків. Ми збираємо не тільки матусь, а кличемо спікерів, коучів, відомих людей, які є в темі цього материнства і які можуть надихнути наших жінок. Щаслива мама – це, очевидно, щаслива родина, це, очевидно, щасливі діти. Посмішка, хороший настрій – це те, що повинна кожна жінка давати сама собі. Якщо ви будете позитивні зсередини, ви будете притягувати і гроші, і чоловіків, і ви будете дійсно успішною жінкою. Де черпати натхнення, знаходити час для себе і родини, як підтримувати здоров'я, насолоджуватися життям та будувати гармонійні стосунки, ділилися досвідом мотиваційні спікери. Це 8 відомих українських експертів в галузях особистого розвитку та сімейної психології, спорту, імідж-мейкінгу та шоу-бізнесу. Нужно на себя оставлять время, потому что проблема украинских женщин, знаете, в чем? Проблема в том, что они на себя взваливают слишком много. Нужно помнить, что вы прежде всего женщина. Каждая женщина обязана следить за собой. Я на мастер-классе как раз буду рассказывать, как женщина не должна превратиться в тетку. Кошти, зібрані від продажу квитків, організатори конференції передадуть на придбання обладнання для допомоги передчасно народженим немовлятам.